Організатори акції діляться враженнями. На їх пропозицію допомогти онкохворим дітям відгукнулось багато людей різного віку. Найбільше молодих матусь. Вони особливо загострено відчувають, що таке хвора дитина. Приходили неповнолітні і ті, кому за 45, хто не міг допомогти донорством, пропонував матеріальну допомогу. І результат не забарився. Під час цього періоду було зареєстровано 72 людини. В міру всяких обставин здало кров лише 52 людини. Це приблизно, за нашими підрахунками, є 20 літрів крові. Організатори дякують усім, хто їх підтримав фінансово, морально, інформаційно. Кажуть, учасники дізнавались про акцію насамперед з телеекранів, радіоприймачів, соціальних мереж. Акція завершилась, але добрі справи повинні мати продовження. Усі, хто хоче допомогти маленьким пацієнтам і подарувати їм надію на життя, може здати кров у будь-який час, зазначивши, якому відділенню допомога адресована.